Гаряче у сесійній залі парламенту чинного спікера Дмитра Разумкова відсторонили від проведення засідань. За пристрастями в залі під куполом стежить моя колега Ірина Сисак. Вона на зв'язку зі студією. Іро, вітаю. Що ж відбувається у парламенті? Які заяви лунають? Женю, буквально щойно, ось 2 хвилини тому Верховна Рада проголосувала за відсторонення від ведення пленарних засідань спікера парламенту Дмитра Разумкова. За проголосували 240 народних депутатів. Окрім «Слуг народу», голоси дали ще групи «За майбутнє» та «Довіра». Тепер, завтра і післязавтра Дмитро Разумков не вестиме ці засідання. Довгою була перерва у парламенті, і буквально через годину до зали вийшла із цією пропозицією. Це була ідея «Слуг народу». Вони вирішили, що вчора під час погоджувальної ради Дмитро Разумков нібито порушив регламент, тому що не хотів поставити до порядку денного ті законопроекти, які вимагали «Слуги народу». В «Слузі народу» в цьому проблеми жодної не бачать, а от в опозиції вже звинуватили монобільшість у порушенні регламенту, тому що, кажуть, відкликати від ведення засідань можна лише за порушення, яке відбувається сьогодні на засіданні, а не те, що відбулося вчора. І кажуть також, що таким чином «Слуги народу» намагаються пришвидшити саму відставку Дмитра Разумкова і поставити це голосування вже у четвер на порядок денний. Хоча за процедурою має пройти хоча б 10 днів, має бути звіт Голови Верховної Ради підготовлений, має бути звіт Рахункової палати про бюджет Верховної Ради і його використання. На це потрібен час, але «Слуги народу» хочуть зробити це в турборежимі і, як кажуть у опозиції, сьогодні відбуваються в парламенті похорони парламентаризму. Далі послухаємо, як це все відбувалося. Я нікого не буду переконувати. Всі в цьому залі дорослі, розумні люди. Якщо є бажання змінити Голову Верховної Ради, я сказав, затримувати цей процес не буду. Вчора на засіданні Погоджувальної Ради 4.10.2021 головою Верховної Ради України Дмитром Олександровичем Разумковим було не дотримано вимог частини 4 статті 73 Регламенту Верховної Ради України у зв'язку з його відмовою ставити на голосування Погоджувальної Ради пропозиції по розкладу пленарних засідань на 5-8 жовтня 2021 року, подані нашою фракцією політичної партії «Слуга народу». Вважаємо, що вказаними діями голова Верховної Ради Дмитро Олександрович Разумков знехтував правом депутатських фракцій вносити пропозиції дотичневого порядку денного пленарних засідань, що є грубим порушенням регламенту України. Головуючого можна відсторонити тільки якщо він грубо порушує сьогодні регламент Верховної Ради. Ми почули про 4 жовтня, сьогодні 5. Шановні колеги, ви живете ще досі в Трускавці. Сьогодні тут відбувається похорон демократії. Сьогодні слуги тут вбивають демократію. Окрім рішення відсторонити Дмитра Разумкова від ведення засідань на наступні 2 дні, із наради голів фракцій та груп вийшли також із рішенням внести до порядку денного відставку Дмитра Разумкова із посади голови Верховної Ради України. Також перед цим була ще одна пропозиція, її також підтримали більшістю голосів народних депутатів, а саме розглядати законопроект 5600. Це той законопроект, який про збільшення податків, його ще називають антиолігархічним, за спеціальною скороченою процедурою, бо до нього подали понад 11 тисяч поправок, і цей процес таким чином хочуть пришвидшити. Буквально зараз Дмитро Разумков дає брифінг, ми будемо слухати його заяви, будемо розпитувати депутатів, що вони думають про цю ситуацію, і більше деталей вже у наступних випусках. Женю.